Господь з вами, з читання святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед Своїм учням. Стережіться закваски фарисейської, яка є лицемірством. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані темного, яке не стало б явним. Тому все, що скажете ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам бо, кого боятися, бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й у гєну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся, чи не п'ятеро горобців продається за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Улюблені брати і сестри. Так дуже цікаво. Сьогодні Ісус говорить про справу того, що ми є дуже важливими. І дослідно вчора ввечері ми з нашими братами говорили про гендер, як. Рівність, але вже не рівність між чоловіком і жінкою, але рівність між людиною і тваринами, де, знаєте, в світі собаки мають такі права. Наприклад, в Європі в нього має бути частина земельної ділянки, клітка, на якій він має бігати, він не може бути прив'язаним, і багато-багато інших речей, в яких пробується прирівняти. Інші творіння до людини. Ісус сьогодні говорить, що ми є важливіші загоробці, якби знову возносить людське творіння на це перше, найважливіше місце. Але хоче показати, що ми для Бога завжди є важливі, Бог Отець завжди про нас пам'ятає, і дає нам так насправді сьогодні неймовірні ради. Подивіться, спочатку заохочує нас, щоб ми боялися вважали в нашому житті на лицемірство. Лицемірство, яке дозволяє закладати різні подоби, різні маски в житті людини. Правда, тоді, коли я перед частиною людей є дуже добрий, усміхнений, лагідний, а тих, кого не люблю, правда, я можу якимось зганьбити міцним словом, це одна, один з видів лицемірства, або коли я в Божому домі поводжу себе зовсім інше, ніж поза божим домом. Коли я на молитві пробую показати свою побожність, а в злості в сто разів більше віддати. Лицемір, це ця людина, яка вдає, яка не має своєї тотожності, яка в різних ситуаціях, як Хамелон, вбирає різний колір. Ісус говорить, що це є дуже важливою, важкою і великою перешкодою в нашому житті. І далі, окрім цього, Представляє нам людину, яка боїться. Подивіться, дорогі брати і сестри, чого ми сьогодні боїмося? Боїмося коронавірусу, боїмося ще більшої матеріальної бідності, боїмося війни. Багато речей сучасну людину лякають. І Ісус, говорячи нам сьогодні, не бійтеся, показує нашу істоту, що людина не є створена для того, щоб жити в страху. Страх не є тою найважливішою силою, якою ми маємо бути наповнені. Ісус каже: ви не бійтеся, пам'ятайте про вашого Отця в небі, для якого ви набагато цінніші. За всі інші створіння. І так насправді показує дуже правдивий порядок. Страху в нашому житті. І я пробував собі відповісти, їдучи на літургію. Коли ми боїмося інших людей, коли ми боїмося якоїсь хвороби, смерті, то так насправді ми забуваємо про той страх Божий. І страх Божий в своїй істоті, він є іншим. Бо коли я боюся творіння чи іншої людини, я боюся, що вона може мені якось зашкодити. А люблячий син, який любить свого батька, коли підходить до нього, він так насправді боїться свого батька образити. Він боїться, що якось негідно поступить, що не виконає очікувань, які має батько щодо нього. Тож таким має бути страх кожного християнина перед Богом, що ми. Будемо негідними так насправді тих вчинків, які нам нашого життя, яке дає наш Отець Небесний. І я заохочую сьогодні вас перепросити передусім Бога за ті моменти, коли ми забували про нього, не шанували його, а боялися багато інших створінь, які так насправді страшної шкоди не можуть принести. Тож будьмо вдячні, бо ми є найважливішими для нашого Отця в небі. Амінь.